Я вітаю глядачів каналу Миколаїв. Це програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. Як завжди, ми працюємо в прямому ефірі і по середах ми спілкуємося з юридичних питань. Сьогодні гість нашої студії Марія Міщенко, приватний нотаріус. Вітаю вас, пані Марія. Доброго дня. І хочу зазначити для наших глядачів, проанонсувати тему. Сьогодні ми спілкуємося з такою актуальною у літній період теми. Правила перетинання державного кордону громадянами України і, зокрема, порядок оформлення згоди батьків щодо виїзду дитини за кордон. Отже, пані Марія, скажіть, будь ласка, які саме закони, нормативні, законодавчі акти регулюють це питання? Досить багато зараз нормативно-правових актів, які регулюють це питання. Це закон України про порядок виїзду з України та в'їзду в Україну громадян України. Це також закон України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України. Правила перетинання державного кордону громадянами України. Цивільний кодекс, сімейний кодекс, Конституція України. Так, наприклад, Конституцію України встановлено для тих громадян, які законно перебувають на території України, вільно пересуватися по території України, вільно обирати місце проживання, а також вільно залишати територію України. Але це стосується громадян України, проте для дітей віком до 16 років є певні особливості для можливості перетинати державний кордон України. Так, за цивільним кодексом встановлено, що особа, яка не досягла 16 років, дитина, має право на виїзд за кордон за згодою батьків або осіб, що їх замінюють. В принципі, у законодавстві України говориться про вік дитина до 16 років. Хоча в моїй практиці досить часто громадяни звертаються для надання згоди для виїзду дитини віком до 18 років за кордон. Це передбачено і, можливо, міжнародним законодавством, і передбачено законодавством тієї країни, до якої прямує дитина. Тобто, в принципі, вік до 18 років, хоча зараз зустрічається вік до 16 років. Я хочу нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 47-63-37. Ви можете ставити питання нашому експерту, чому, звичайно, виникають експерти. Питання. Тобто ми сьогодні говоримо про порядок оформлення згоди батьків щодо виїзду дитини за кордон. Пані Марія, і зараз давайте детальніше торкнемося, як же, власне, які документи для цього необхідні. Бо дитина мала, ми говоримо про вік дитини 16 років, і це ключове, да, ключове поняття в оформленні порядку виїзду дитини. Так, ну давайте спочатку почнемо з того, що необхідно мати дитині паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Раніше це був проїзний документ дитини, або ж дитина була вписана у паспорт обох своїх батьків або одного з них, і таким чином вона перетинала державний кордон. Наразі вже Державна міграційна служба не видає проїзний документ дитини, а також у паспорти батьків не вписують дітей, тобто виготовляється відповідно закордонний паспорт дитині для того, щоб вона мала змогу виїхати за кордон. Він також, як і внутрішній паспорт, містить безконтактний електронний носій, і туди вбиваються такі дані дитини, як в тому числі відцифрований підпис, відцифровану фотокартку, там прізвище, ім'я тощо. Але для дітей до 12 років він не містить відбитки пальців. Угу. Тобто лише після досягнення дитини 12 років ці відбитки або пальців. Або згода батьків, батьки дають згоду на відбитки пальців? Згоду вони дають у будь-якому випадку, але після досягнення дитини 12 років. До 12 не обов'язково? Не обов'язково, не роблять ці відбитки пальців. Ті документи, які дитина мала до прийняття відповідного законодавства, тобто проїзний документ дитини, так, він є дійсним до закінчення строку його дії, але вже обміняти його на новий продовжити не можна, лише виготовляти новий закордонний паспорт за новим чинним законодавством. По-перше, це, як ми сказали, паспортний документ. Далі це згода батьків на виїзд дитини за кордон. Ми говоримо про батьків, але я маю на увазі, що це можуть бути
і опікуни, піклувальники, усиновлювачі. Тобто, якщо у дитини немає батьків, то це особи, які їх замінюють. Або особи, які супроводжують, можливо, да? Ні, згода, згода від тих осіб, які опікуються дитиною. Так. Так. За сімейним кодексом, за цивільним кодексом батьки мають піклуватися про свою дитину, і ці повноваження вони не можуть нікому передати, ані по довіреності, ані там просто заявою. Тому згода на виїзд дитини дається батьками, і вона оформлюється у вигляді заяви. Згідно з законом про нотаріат, на заяві засвідчується справжність підпису. Тобто це нотаріальна дія, є відповідна нотаріальна дія, як засвідчення справжності підпису особи на документах. І це не є довіреність. Хочу наголосити на тому, що досить часто звертаються громадяни з проханням: дайте нам довіреність на виїзд дитини. То довіреність – це є правочин, за яким одна сторона уповноважує іншу особу на представництво своїх там інтересів перед третіми особами. А довіреність не може оформлюватися у випадку виїзду дитини за кордон. Чомусь досить часто плутають. Тобто потрібно все ж таки згода, а вона надається у вигляді заяви, на якій нотаріально, обов'язково нотаріально засвідчується справжність. І ви, власне, нотаріуси в цьому виконують роль як особи, які посвідчують справжність цьому підпису. Так? Так. Ви несете, власне, відповідальність, да? Так. За те, що дитина має право. І батьки дійсно дають згоду на виїзд дитини. Так. А що нотаріуси перевіряють, яких правил дотримуються, слід також трішечки хочу сказати про це. Так, ось ця заява, вона оформлюється незалежно від місця проживання дитини, незалежно від місця проживання батьків або одного з них. Заява оформлюється на спеціальному бланку нотаріальних документів, і підпис ставиться особисто батьком або обома батьками у присутності нотаріуса. Тобто цей заявник, він повинен особисто з'явитися до нотаріуса і поставити свій підпис. При цьому нотаріус за загальним правилом перевіряє такі документи. Це паспорт, податковий номер батьків або одного з них, а також свідоцтво про народження дитини. Не потрібно нести внутрішній паспорт дитини для виїзду за кордон. В них підтверджується особа дитини, проте нотаріус не бачить, хто є батьком чи матір'ю цієї дитини. Тому потрібно свідоцтво про народження, навіть якщо дитина вже має власний паспорт. Також слід наголосити на тому, що бувають випадки інколи, коли заявник не може особисто підписати, ну, внаслідок так, хвороби таки, так. Або внаслідок якоїсь фізичної вади, або з іншої поважної причини. Нічого страшного в цьому немає. Потрібно лише, щоб у присутності цього заявника, у присутності нотаріуса, документ підписала інша особа. Тобто інша особа, яка вже досягла 18 років, при цьому нотаріус встановлює її особи за паспортом громадянина України. Якщо особа не бачить, наприклад, також так, нотаріус може цей документ, заяву про надання згоди, вголос прочитати. Тобто це також не страшно. І якщо особа, заявник не розуміє української мови, тому що заява про надання згоди, як і будь-який інший документ, оформлюється нотаріусом державною українською мовою. У такому випадку або нотаріус, якщо він розуміє мову, може перекласти текст заяви, або ж запрошується до нотаріального провадження перекладач. Також те, що з приводу заяви про надання згоди, слід таким чином підбити підсумок, що це згода, ця згода батьків, вона надається саме у вигляді заяви, а не у вигляді довіреності. Пані Марія, ви підкреслили, що треба особисто прийти до нотаріуса, відвідати нотаріуса і так. підписати. Так.
Ну, бувають приклади, ви розумієте, в вашій нотаріальній практиці також бувають приклади, коли одного з батьків немає поруч, або він вже перебуває за кордоном, або у плаванні десь, або у відрядженні. Ну, різні випадки бувають. Давайте на конкретних прикладах, можливо, ну, спочатку, що треба робити в цьому випадку, як правильно треба оформлювати заяву, і на конкретних прикладах покажемо, як це треба робити. Так, дійсно, досить часто звертаються громадяни із проханням надати таку згоду від батька, який, наприклад, знаходиться в зоні АТО, або в Криму, або він перебуває у плаванні, чи десь за кордоном. Тобто його немає в Україні поруч. Взагалі. Угу. Навіть не те, що поруч, а в Україні взагалі. Але нотаріус не може засвідчити справжність підпису тієї людини, яка особисто не звернулася до нотаріуса. Це є неправомірним. А також просять по скайпу дізнатися, чи дійсно батько дитини там надає згоду по телефону, в електронній пошті. Я розумію, що громадянам необхідно вирішити своє питання досить часто, швидко, так, перед самою поїздкою звертаються, але це є незаконним, і нотаріус не може без присутності батька дитини так засвідчити справжність підпису на заяві, коли його фактично немає. Тобто нотаріус обов'язково повинен перевірити, що до нього звертається людина, хто ця людина встановлює його особу, і що вона є батьком чи матір'ю тієї дитини, якій надається згода на виїзд за кордон. Так, дійсно, досить часто звертаються, але це питання потрібно вирішувати так? Іншим шляхом. А яким саме, в який саме спосіб треба вирішити? Ну, давайте скажемо про те, що згідно з правилами перетину державного кордону громадянами України необхідно на виїзд дитини, у випадку, якщо дитина виїжджає з одним із батьків або з іншою особою, необхідна згода другого з батьків, якщо він не присутній у пункті пропуску або перетину державного кордону. Тобто або ця згода другим з батьків надається нотаріально, або ж він особисто, усно може надати цю згоду, коли він присутній у пункті пропуску. Як правило, другий з батьків у пункті пропуску не присутній, тому нотаріуси оформлюють згоди на виїзд дитини за кордон. Коли не витребовується згода другого з батьків, є такі випадки, вони перелічені правилами перетину державного кордону. Це коли батько є іноземцем або особою без громадянства, і відповідно це зазначено у свідоцтві про народження дитини. Також для перетину державного кордону подаються копії нотаріально засвідчені або оригінали документів свідоцтва про смерть одного з батьків у випадку, якщо батько помер. Рішення судів про оголошення померлим батька, про визнання його безвісно відсутнім або про визнання його недієздатним. Тоді, звісно, згода другого з батьків, її просто неможливо витребовувати. Тоді надається згода одного з батьків, якщо дитина виїжджає не з ним, а зі сторонньою особою. Також, коли неможливо взяти згоду батька або другого з батьків згоду батька, матері, з ким дитина не виїжджає за кордон. Наприклад, коли другий з батьків не згоден на виїзд дитини, або коли він просто не має можливості її надати. Те, що я говорила, він знаходиться в Автономній Республіці Крим, або він знаходиться в зоні проведення антитерористичної праці, і він не може просто взяти і з'явитися, так, або виїхати на контрольовану територію України, звернутися до українського нотаріуса і засвідчити справжність підпису на заяві про надання згоду. То тоді звертається другий з батьків до суду, і за рішенням суду, якщо надається така згода, то тоді дитина має змогу виїхати за кордон. Також згода другого з батьків не витребовується у тому випадку, коли у свідоцтві про народження дитини батько записаний зі слів матері. Тобто за статтею 135 Сімейного кодексу таке можливо, коли мати одинока, то тоді у цьому не випадку потрібно, також так. Не потрібна згода. Так. Пані Марія, давайте таке порушимо питання. Якщо дитина виїжджає за кордон, не за кордон, а ви вже казали, Крим, Автономна Республіка
і Донецька, Луганська області, нині це окуповані території на Україні. Теж потрібна згода до виїзду? Так, звісно, теж необхідна згода. Це викликано тим, що ці території наразі не контролюються українськими державними органами, а не тому, що Україна вважає, що це є за кордон. Це згода на виїзд дитини не за кордон, а на тимчасово окуповані території Автономна Республіка Крим і місто Севастополь, або на непідконтрольні території, де проводиться антитерористична операція. Це населені пункти Донецької, Луганської областей. Є відповідний перелік населених пунктів, де проводиться АТО, тому обов'язково також необхідна згода у вигляді заяви, справжність підпису, на якій нотаріально засвідчується. Також слід сказати, що якщо дитина виїжджає зі сторонньою особою, я маю на увазі, це не з батьком чи матір'ю, а, наприклад, з бабусею, дідусем, іншими особами, то необхідна згода обох батьків. Як тоді, коли дитина виїжджає за кордон, так і тоді, коли дитина їде до Криму або там до Луганської, Донецької областей. І давайте зараз вже поговоримо про те, що, власне, необхідно зазначати у заяві про згоду на виїзд дитини за кордон, і чи можна вказувати в цій заяві, в цьому документі, право дитини неодноразово виїжджати за межі України? Так, це досить також поширене запитання. Хочуть багато випадків, коли громадяни хочуть вказати в заяві усі країни до досягнення дитиною неповноліття. Тобто одразу один документ на усі випадки. На всі випадки. Поїздки, да? Так. Але за чинним законодавством України це неможливо. Обов'язково у заяві про надання згоди вказується, окрім всього іншого, вказується держава прямування та часовий проміжок, період якого дитина буде знаходитися у цій країні. Тобто з чинного законодавства України випливає, що потрібно зазначити конкретну державу, де буде дитина перебувати, а також часовий проміжок. Місто, поселення, треба це вказувати? Країну. Хоча... Країну, просто так, країну, кордон так, якої перетинає, да? Не можна вказувати усі країни, тому що, як ми часто зазначаємо, не може батько наперед знати, в яку країну він захоче відпустити свою дитину, так? Тому що це можуть бути небезпечні країни, де проводяться якісь терористичні акти, це можуть бути просто країни, в яких небезпечно, або просто ті країни, де не хоче батько або мати, щоб була його дитина, тому що вони піклуються про її небезпеку, про її здоров'я. І плюс це заборонено законом. То в заяві про надання згоди на виїзд дитини за кордон, по-перше, потрібно вказувати країну прямування. Це може бути дійсно не одна країна, це може бути декілька, але це має бути один часовому виїзд. Часовому проміжку, так? І часовий проміжок, і це має бути один виїзд за межі України. Тобто дитина виїхала, наприклад, до Молдови, і в цій поїздці вона була і в Молдові, там, і в Болгарії, так? А потім повернулася на територію України. Але не може бути так, що в один виїзд дитина виїхала до Молдови, далі вона поїхала в Болгарію, Туреччина, Єгипет, там, Росія, Білорусія і далі вже країни Шенген. В принципі, можливо, коли це дійсно так, то тоді добре. Але, як правило, згода надається на виїзд до конкретної країни, країн в один виїзд. Також у цій заяві потрібно зазначати офіційні назви країн, і не можна зазначати назви ті країни, ті території, які не визнані світом. Тобто, наприклад, це Абхазія, це Придністров'я, це Північний Кіпр, це ті ж Луганська, ну, Крим, Донецька, да, Народна Республіки. Тобто ні, Крим має бути позначений як тимчасово окупована територія, Автономна Республіка Крим та місто Севастополь. Не Росія. Якщо дитина не має намір виїжджати на територію Росії, то тоді Росія не має вказуватися. Крим – це не Росія, потрібно вказувати саме, куди ця дитина прямує. Або частина, та частина Донецької та Луганської області, які зараз не підконтрольні. Так, власне, треба вказати це.
Так, так. Якщо дитина виїжджає на ці території Донецької, Луганської області, то тоді вказуються ці території, там вказується, що даємо згоду на виїзд на там неконтрольовану територію Донецької, Луганської області або там зону проведення антитерористичної операції. Які тож мають бути дані про осіб, які супроводжують цю дитину? Можна вказати прізвище, ім'я, по батькові, дату народження. В принципі, цих даних достатньо для ідентифікації супроводжуючих осіб. Також вказується не лише їх дані, а і повноваження. За чинним законодавством України батьки не можуть передати усі свої повноваження сторонній особі, але надати повноваження здійснювати нагляд за дитиною у країні перебування дитини, так, за кордоном, вирішувати усі питання, а також у випадку необхідності вживати заходів медичного характеру, це можна прописати у заяві для того, щоб супроводжуюча особа мала певні повноваження. Також слід сказати, що з 16 років діти можуть виїжджати самостійно, або там навіть раніше, коли цього потребують інтереси дитини, без супроводу. Тобто самостійно, але також часто вказується у заяві, що у супроводі представника авіаперевізника або представника якоїсь організації. Це може бути якась молодіжна, благодійна організація, тощо, дивлячись, з якою метою дитина виїжджає за кордон. Тоді слід вказувати у заяві про надання згоди, що дитина виїжджає у супроводі представника авіаперевізника, потрібно вказувати конкретну особу, але на момент оформлення цієї згоди ще може бути невідомо, хто саме від авіаперевізника буде цією дитиною у польоті там піклуватися. То можна вказати просто у супроводі представника авіаперевізника. Мета поїздки вказується, якщо це конкурси, фестивалі, семінари, змагання, треба вказувати чи ні? Не завжди вказується мета поїздки, але бажано вказати, так? Вказувати, так. Інколи це може бути продиктовано вимогами тієї країни, до якої прямує дитина. Тобто можна написати з метою відпочинку, відвідування родичів, з метою участі у змаганнях тощо. Якщо ж мета виїзду дитини за кордон – це навчання чи постійне місце проживання, це вже якби це зовсім інший документ, і тоді надається згода батьків на виїзд дитини, наприклад, за кордон на навчання. Тоді вказується, хто з дитиною виїжджає, там оформлюються ще деякі документи. Наприклад, вказується, що дитина буде проживати у такої-то особи, нагляд за дитиною буде здійснювати відповідна доросла особа. Тобто це потрібно, якщо навчання, так, потрібно вказувати, і часовий проміжок може бути інший. Або дається згода одного з батьків на виїзд дитини на постійне місце проживання до іншої країни. Дитина виїжджає у такому випадку з другим з батьків, тому що самостійно, ну, дивлячись, який вік, але, як правило, самостійно вона не проживає. Пані Марія, ще торкнемося такого питання. Україна, ну, нещодавно отримала право на безвіз. І як це вплине, власне, це право на безвіз, на оформлення, на тимчасовий виїзд і на оформлення всіх необхідних документів? Так, далі дали право на безвізове відвідування громадянами України Шенгенської зони, але це не означає, що дитина може виїжджати без згоди батьків. Все ті ж документи необхідно дитині мати, в тому числі згода батьків або одного з них, якщо дитина виїжджає з другим із батьків, потрібно на відвідування країн Шенгенської зони. При цьому слід вказувати країну в'їзду і країну переважного перебування. Тобто, якщо дитина в'їжджає там через Польщу і прямує до Німеччини, то слід бажано вказати і Польщу, і Німеччину, де дитина саме буде перебувати більший срок. Але вона має право, оскільки
надали можливість відвідувати без візу у усі країни Шенгенської зони, надали право відвідувати будь-які країни. Угу. Тобто інколи деякі посольства країн Шенгенської зони, вони ще ставлять свої вимоги до оформлення згоди. Угу. В такому випадку слід дізнатися, чи потрібно знати, ще так. якісь нюанси. Але резюме уточнити. Певне, треба згода. Інколи, дитина, наприклад, так. Італія, раніше Італія, угу. Польща витребувала згоду батьків на виїзд їх дитини за кордон у супроводі цих же батьків. Тобто, коли батьки і так їдуть з дитиною. Пані Марія, як у нас ще хвилиночка буквально залишається, але таке питання, яким чином мають право виїхати діти, сироти, діти, які позбавлені батьківського піклування? Ця категорія дітей. Також на їх виїзд потрібна згода, але потрібно дивитися, кого згода. Якщо вони перебувають у відповідних закладах, інтернатах, так, то дає згоду керівник цього закладу, а також вказує у згоді, хто буде супроводжувати дитину. Якщо дитина у сім'ї прийомні, так, то дають згоду відповідно прийомні батьки, опікуни, піклувальники. При цьому, якщо виїжджає з одним з них, потрібна згода другого. Угу. Тобто схожа ситуація, коли згоду дають батьки дитини. Угу. Я вам дуже дякую за таке роз'яснення теми, актуальної теми для літнього періоду. Отже, зараз і відпустки, і відрядження, і діти виїжджають, аби батьки знали, як правильно оформити виїзд. Ну, власне, ми організували сьогоднішню нашу тему і розмову в прямому ефірі. Я вам дякую за участь у програмі. Дякую, дякую вам, шановні глядачі, за увагу. На все добре.